Від білого і до червоного. Прикарпатські таеквондисти пройшли планову атестацію на кольорові пояси Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів таеквондо ITF. Загалом підвищити свій рівень зібралося більше сотні осіб різного віку. Софії лише 9, а в 12 вона вже мріє отримати чорний пояс таеквондо. Хоча дівчинка займається лише 4 роки, та попри це має чимало досягнень, якими може пишатися. Відповідально готувалися й до атестації. Я готувалася до неї дуже серйозно і їздила по 2 тренування, щоб я змогла прийти. Складне завдання – розбити дуже багато дошок різними ударами. Зробити самбо мацогіс, це спарити 3 кроки, і бомацогі спарити. Така ж мрія – чорний пояс 12 років і в Олексія. Найсильніша сторона хлопця в таеквондо – формальні вправи туль. На останніх змаганнях він це вкотре довів, став золотим призером. Я перший місце зайняв на міжнародному турнірі. Там до нас прийшли за кордоном. Перед атестацією всі спортсмени відвідали семінар. Це так звана остання підготовка до іспиту. Краще отримали можливість змінити колір свого поясу. Та для цього необхідно виконати всі завдання. Знання формальних вправ тулі, які необхідні в таеквондо. Це є спецтехніка, коли діти розбивають дошки в стрибках. Це є фізична підготовка, це є розтяжка, це є знання блоків, ударів і звичайно, знання теорії таеквондо. Необхідно, щоб розуміти, чим вони займаються. Вимоги одні ті самі, вони мають знати програму, як і старші, як молодші, тому що є діти, які починають, прийшли в 5 років займатися, є дорослі, які 43 прийшли у мене, тобто вони мають знати одну програму. Якщо похибки йдуть незначні, там, на початкові, там, на жовтий пояс, на білий пояс, то ці похибки, ніхто на них не звертає увагу. Якщо вже йдуть високі пояси, там, сині, зелені, це дуже має бути чітко, все має бути правильно. 80 таеквондистів успішно здали іспит. Цим самим підвищили свій рівень. Для прикарпатських спортсменів ця атестація в 2019 році стала підсумковою.